Напередодні Великодня у центрі міста встановили рекорд України. Писанку 3 метри заввишки, шириною 2 метри 30 сантиметрів запросили розписувати дітей. Проте до процесу залучали і дорослих, які проходили повз. Величезну писанку виконали у техніці пап'є-маше. Зафіксувати досягнення приїхав представник проєкту «Книга рекордів України». Далі символічне яйце передадуть до історичного музею. Там, кажуть, про це вже знають і на новий експонат – чекають. Довольно таки много рекордов, которые касаются именно Пасхи. Ну, дело доброе, почему бы и нет. Орнамент, який ми бачимо, це орнамент старовинний, традиційний, український, але з мотивами трипільської культури. Це орнамент, який може бути від заходу до сходу і з півночі на південь. Вони зовсім рідні, але вони в чомусь схожі, тому що тут такі кольори. Зелені – це життя, жовте – це сонце і червоний, який способлює всіх нас. Мені дуже сподобалось це. Це було дуже цікаво.